Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі рецепт ікри із кабачків. Цей рецепт дуже легкий в приготуванні, смачний та простий. Так що ж потрібно для цього рецепту? Це кілограм баклажанів, а також 500 грам помідорів, декілька зубчиків часнику, одна цибулина, олія для смаження цибулі, одна столова ложка солі, та 2 столові ложки цукру. Сіль та цукор можна додати за смаком, більше чи менше. Як вам буде смакувати? Звичайно, спочатку потрібно дуже гарно вимити всі овочі, відділити від плодоніжки баклажани та у помідорів. Перш за все, потрібно нагріти духовку до 200 градусів і викласти на дечко баклажани та помідори. Викладаємо на пергаментний папір і приколюємо ось так баклажани по всій довжині. Помідори при запіканні можуть потікти, тому робимо ось такий кораблик. І складаємо туди помідори. Все. Ставимо в духовку. Нагріту до температури 200 градусів на півгодини. І перевертаємо баклажани на іншу сторону, а потім залишаємо в духовці ще на півгодини. А ось помідори виймаємо раніше, через півгодини, тому що якщо вони залишаться в духовці довше, вони просто розлізуться. А поки баклажани запікаються в духовці, цибулю потрібно нарізати ось такими невеликими квадратиками. Обсмажуємо цибулю до золотистого кольору та через деякий час додаємо столову ложку солі та столову ложку цукру. Спочатку я додаю по 1 столовій ложці цукру та солі, а з часом, коли вже додаю баклажани та помідори, за смаком додаю сіль та цукор. Пройшло півгодини. І помідори запеклись. Подивіться, як легко знімається шкірка. Баклажани потрібно перевернути на іншу сторону. Бачите, вони з однієї сторони запеклись, а з іншу ще ні. Виймаємо помідори, тарілочку і продовжуємо запікати баклажани при температурі 200 градусів. Накриваємо плівкою запечені помідори для того, щоб шкірка ще краще відділялась від м'якоті. І залишаємо ще на 15-20 хвилин. Пройшло півгодини і можна вже винімати баклажани. Всього вони запікалися годину. Через прес пропускаємо часник. Я взяла 5 зубчиків невеликого часнику. Та нарізала невелику кількість петрушки. Ви можете взяти більше петрушки, як вам смакує. Помідори і баклажани прохололи. І тепер можна очистити їх від шкірки. Ось так, подивіться, як легко чиститься баклажан. Ось скільки утворилося води. Для того, щоб стікла вся вода з баклажанів, потрібно поставити їх під гніт. Ось так. Подивіться, скільки рідини. Потрібно злити цю рідину і порізати баклажани. Ось так, якщо можна. Ось так легко вони чистяться.
До підсмаженої цибулі я додаю подрібні баклажани та помідори і обсмажую ще разом приблизно 5 хвилин. Але обов'язково треба спробувати на смак. Чи підходить вам кількість солі, цукру? Якщо ні, добавте. Я додала ще 1 столову ложку цукру. Добавляю часник, петрушку і все. Баклажанна ікра готова. Якщо ви хочете закатати цю ікру у банки скляні, то ще потрібно додати 1 столову ложку 9% оцту. Якщо ви хочете з'їсти сьогодні, завтра, то оцту додати не потрібно. Якщо ви хочете більш таку однорідніше, то можна скористатися блендером. Ось так збити і можете її намазувати на хліб. Подивіться, яка вона однорідна. Маска. Можна зберігати таку ікру ще у таких поліетиленових пакетах зі застібкою у холодильнику, у морозильній камері, а також розкласти у простерилізовані скляні банки і закатати металевими кришками. Я баклажанну ікру не стерилізую, а просто накриваю рушником і залишаю на ніч. Ось така ікра. Готуйте. Вона смачна і корисна.